Обіцянки та гасла. Політичні білборди заполонили Харків, а поліція вже зафіксувала порушення. А все тому, що окремі кандидати розміщували агітацію, не дотримуючись вимог законодавства. За це законом України передбачається штраф – від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. На білбордах має бути вказана інформація про тираж, замовника та виробника. Це необхідно, щоб можна було простежити, за які кошти зроблена та розміщена агітація. За законом її має фінансувати виборчий фонд кандидата, в якому менше 1,7 мільйона гривень. На 17 годин 18 червня до підрозділів ГУНП в Харківській області надійшло 10 заяв та повідомлень про виявлення фактів порушення правил проведення передвиборчої агітації. Всі факти пов'язані з розміщенням агітаційних матеріалів кандидата в народні депутати України виборчого округу номер 170. Передвиборча агітація розпочинається наступного дня після реєстрації кандидата. До того це політична реклама, і її розміщення не регулюється законом України про вибори народних депутатів. У такому випадку розміщення політичної реклами без вихідної інформації не є порушенням. Виборчим законодавством заборонено будь-який підкуп виборців. Що ті, хто здійснює підкуп виборців, будуть нести відповідальність. Відповідальність нестимуть і ті, хто бере гроші, і ті, хто дає гроші. І ми говоримо, що цей закон про вибори народних депутатів України так само забороняє оплату праці за агітаційну роботу під час виборчої кампанії. Це відео з соцмереж, на якому один з кандидатів у нардепи безкоштовно роздає людям морозиво. У коментарях це називають підкупом. Натомість Варченко зауважує, за законом так може кваліфікуватися лише подарунок виборцю вартістю понад 60 гривень. Тобто морозиво чи славнозвісна гречка під категорію підкуп юридично не підпадають. Вікторія Бондаренко, Олексій Колмик та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».